Переважна більшість продуктів, які використовуються на посівах ріпаку, вони є комплексні. Тобто вони являються одночасно і розрегуляторами або ретардантами росту, а також фунгіцидами. І тому, використовуючи продукти, зокрема, якщо ми говоримо про продукт компанії BSF Caramba Turbo, використовуючи його саме як розрегулятор, ми забезпечуємо також превентивне попередження розвитку такої хвороби, зокрема, як фомоз.